Мої вітання усім глядачам. В ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Далі в нашому ефірі говоримо про реформу українського парламенту. Вітайте гостя нашої студії. Це директор програми USAID «Рада» Ігор Когут. Пане Ігорю, я вас вітаю. Вітаю вас. Не так давно завершилася 8-ма сесія роботи парламенту, і ми в нашій студії вже встигли з народними депутатами та експертами обговорити результати цієї сесії, але здебільшого говорили саме про результати законотворчого процесу. Але ми знаємо, що чимало роботи ведеться навколо законотворчого процесу, і тут яскравим прикладом є діяльність USAID «Рада». Розкажіть, яким було перше півріччя 2018-го для очолюваної вами програми? Ви знаєте, ми справді війшли в цей такий рік заключний наш програмний, тому що в листопаді місяці ця частина програми завершується, і ми підводимо справді підсумки, дуже, і така можливість є сьогодні у нас з вами. Цих півроку для нас було дуже важливо, тому що ми вже справді в режимі певна фіналізація, так, підбиття підсумків. Ну, скажімо, у нас був дуже цікавий сюжет з нашим, ну, найбільш таким цікавим з точки зору депутатів, журналістів, проекту «Модельний округ». В червні місяці ми підбили підсумки, коли всі народні депутати України, що беруть в цьому проєкті участь, в такому TEDx в режимі розмовному познайомили один одного і інших народних депутатів України, апарат Верховної Ради, громадськість, з тим, насправді, що вони здобували, а здобували вони дуже важливу річ. Вони формували нові якісь елементи комунікації з виборцями. Чому це дуже важливо? Тому що трошки раніше, ніж цих півроку, наприкінці минулого року була ухвалена комунікаційна стратегія, підписана. І от насправді всі зусилля стосовно комунікаційної стратегії, роботи в округах, взагалі висвітлення діяльності парламенту і самої ефективності діяльності парламенту має на меті, ну, крім звісних державних функцій законодавчої, представницької, контрольної, у нас сьогодні дуже жорстко стоїть питання і гостро стоїть питання довіри до Верховної Ради. І ось ця робота в модельних округах, оці різні формати комунікації, залучення громадян, засоби масової інформації, постійне діалог з місцевим самоврядуванням, прийоми виборців, звітування перед виборцями, форуми і таке подібне, насправді має на меті створити додаткові механізми довіри, додаткові механізми розуміння, що роблять члени парламенту. І насправді дуже важлива ця функція, тому що, ну, рівно половина свого часу, якщо не більше, народні депутати України проводять в округах. Чи це мажоритарники? Чи це списочники, пропорційники? Тут є великий ще виклик виборчої системи. Але, в принципі, дуже важливо, щоб кожен останній тиждень місяця народний депутат України був в окрузі, чи в регіоні, зустрічався з виборцями, чи навіть за кордоном, якщо здійснював якусь певну свою місію, функцію, і приїздив сюди зі звітом, що ми зробили з точки зору законодавчого процесу, діяльності уряду, влади і таке подібне. Поставленої мети вдалося досягти за підсумками цієї програми? Ви знаєте, ми створили дизайн, каркас оцих традиційних засобів комунікації, тому що, ну, звісно, це частина законодавства про статус народного депутата, взагалі загальноприйнятої практики звітування. Але розумієте, сьогодні оцей процес звітування, коли ми даємо і інфографічну інформацію, інфографіка. Більше того, ми дуже чітко зміщували модальність, зміщували акценти звітів народних депутатів України від тих кількісних параметрів, які сьогодні дуже шкодять. Насправді, от тільки таким способом, за обмеження, можна подолати так зване законодавче цунамі. Коли ти не хвалишся кількістю підписаних законопроєктів, а ти доносиш виборцям суть ухвалених рішень з твоєї ініціативи, чи з ініціативи, яку ти отримував тут, під час міських зборів, які ми так само організовували, стосовно там утилізації сміття чи молодіжних центрів, різні тематики були, де народний депутат України міг зібрати свою громаду, свого округу, громадськість, виборців, місцеве самоврядування, бюджетників, і з ними проговорити там складні теми, різні сценарії, і почути справді, які сценарії ближчі людям. Це дуже важливо. Отримати зворотній зв'язок. Абсолютно. І от цього зворотній зв'язку сьогодні дуже сильно бракує. От просто для формування цієї довіри, нової довіри до парламенту, цього зворотнього зв'язку бракує. З одного боку, ми як програма «Рада», а ми за підзвітність, відповідальність. Себто в нашій назві, нашої програми англійською мовою «Responsibility», і це відповідальність, це підзвітність, accountability,
Це дуже важливі речі. Це є одна сторона медалі, а зворотній зв'язок – це люди те, що віддають натомість відкритості депутатів, парламенту. Це один сюжет. Другий сюжет дуже важливий, котрий так само відносно недавно стався – це підписання стратегії електронного парламентаризму, парламенту. Це величезний прорив. За останні три роки, оскільки ми працюємо, насправді ми вклали величезні інтелектуальні, експертні і фінансові інвестиції в те, щоб в парламент, ну, насправді мав дуже серйозні передумови для такого стрибка, цифрового стрибка, назвемо це. Чому я це говорю? Тому що ще, ну, 4 роки назад не всі приміщення Верховної Ради були покриті безпровідним інтернетом. Тепер завдяки програмі Рада... Яка ситуація на сьогодні? Ну, є буквально у будь-яких приміщеннях комітетів чи пленарних є доступ до інтернету, ти будь-який момент можеш це використовувати в своїй роботі. Створений ресурс петицій, це теж зворотній зв'язок. Більше того, ми дуже велику увагу приділяємо тим, щоб громадяни України використовували петиції не як книгу, так, дошку скарг, а як, справді, як елемент народної законодавчої творчості. Участі громадян в законотворчому процесі. Ще один елемент участі громадян, експертних спільнот – це є база коментування законопроєктів. Більше того, в пакеті ми підтримували розробку таких ресурсів, як електронний комітет. Що це означає? Що народний депутат України, це, власне, цей робочий сюжет, не пленарка, де все публічно, де треба виступити, засвітитися там. А тут є робочий, скрупульозний момент над законодавством, де в тебе в твоєму приладі, це телефон, чи планшет, чи комп'ютер, є вся інформація доступна. Тобі не треба бігати за папірцями. Наприклад, коли ухвалювалися кодекси, зміни до кодексів, то насправді Верховна Рада зекономила величезну кількість ресурсів, коштів, паперу на тому, щоб їм це все не друкували, тому що це все є в одному місці, всі експертизи, всі висновки, всі зауваження. Це, ну, це просто нове слово, хоча зрештою, ну, про це говориться вже дуже багато років, але нарешті це стає реальністю. Ну і, звісно, остання тема, яку ми піднімали, це питання контрольної функції парламенту і комітетів, зокрема. Розумієте, ми інтуїтивно підтримували такі ініціативи. У нас є комітети Верховної Ради, котрі виїжджають в регіони. І насправді здійснюють оцей постзаконодавчий моніторинг. Що це означає? Що ми контрольну функцію більше сприймаємо, як там, через Рахункову палату дивимося, чи виконується... Через відповідні державні органи, ну, так? Так, звісно. Ну, в першу чергу парламентські інститути. Це омбудсмен, уповноважений з прав людини і Рахункова палата. Слава Богу, Рахункова палата у нас сформована і дуже активно під орудою пана Пацкана. Насправді ця інституція починає таку нову епоху, новий розвиток. Але це є публічні кошти, це бюджет. Це те, що Верховна Рада повинна щоденно робити, справді контролювати, як використовуються наші кошти. Як виконуються програми уряду, чи програми, цільові програми, це інший аспект контролю. Але як справді виконується, застосовується законодавство, дуже часто до цього не доходять ні увага, ні руки, ні можливості народних депутатів України в комітеті. Оце дуже... кому, як не депутатам, необхідно знати, так, як воно відбувається на практиці? І тут ми повертаємося до реформи парламенту. До тої теми, з якою ми останнім часом дуже багато займалися, це модернізація, це перегляд законодавчої, законотворчої процедури. Тому що не можна моніторити виконання закону, якщо тебе не закладені на етапі його ухвалення, обговорення, дебатів, дискусій в комітетах і пленарні, і з урядом, і з громадськістю, чи, перепрошую, не з громадськістю, з заінтересованими сторонами. Нема громадськості в цьому процесі, є тільки інтереси різних середовищ. Якщо не закладені індикатори, які ми можемо поміряти через півроку, через 3 роки після того, як закон ухвалений, тому що всі європейські парламенти повертаються до моніторингу, до оцінки законів через певний час. Коли закладені індикатори, що має відбутися в політиці, які мають ухвалитися підзаконні акти на рівні Кабміну, обов'язково індикатор. Тобто, щоб те чи інше рішення з часом можна було оцінити? Розумієте, це кардинально змінює якість, ефективність парламенту і цієї контрольної функції, і зрештою це, ну, має перспективу піднести на інший щабель, на вищий щабель взагалі законотворчий процес і якість законотворення. Це наша відповідальність. Програма «Юстрадо» в це інвестує дуже багато часу, зусиль, енергії. І, ну, я ще далекий від того, щоб сказати, що ми там досягли успіху, але це, ну, кропітка робота, тому що це питання культури. Це питання роботи з фракціями, з комітетами, з народними депутатами на становчій сесії. Ми вже зараз готуємося до того, що через певний період часу відбудуться вибори, прийде нове скликання парламенту, і ми повинні передати цей досвід модельних округів,
роботи в комітетах, законодавчого процесу, контрольної функції, роботи з рахунковою палатою, роботи з заінтересованими сторонами, публічні консультації. Все це ми повинні передати новому скликанню парламенту. Ми сьогодні, властиво, вже закладаємо ті інституційні підвалини для цих інструкцій. Ну і, звісно, ще є один сюжет дуже цікавий. Це теж дуже така поширена в світі, в Сполучених Штатах Америки і в Європейському Союзі, в країнах, парламентах європейських. Це дослідницька служба. Функціонує за нашої підтримки Європейський інформаційно-дослідницький центр, який надає комітетам і депутатам на їхній запит максимально доступну інформацію про регулювання тих чи інших сфер в світі. Це дуже серйозно спонукає нас європеїзувати наше законодавство, тому що ми дивимося на ці зразки і апелюємо до них. Дуже багато з цих довідок, інформаційних, простих довідок, виникають ініціатив, модернізації законодавства, але що головне, це ми співміряємо наш поступ парламентський з тим, що, як є врешті Європейського Союзу, на цьому етапі, можна сказати, ми гармонізуємося, адаптуємося, інтегруємося в європейське велике співтариство і велику сім'ю цивілізованих демократичних парламентів світу. Цією роботою діяльність USAID Рада не обмежується. Ми знаємо, що також триває програма стажування молоді в українському парламенті. От цього року Верховна Рада навіть призначила іменні стипендії. Розкажіть про результати. Це дуже важливий елемент. Справді, більше 20 років. Триває програма, так? Так, коли асоціація колишніх конгресменів прийшла в Україну з ініціативою створити таку програму стажування, тоді це були стажування при головах комітетів. Ці люди, котрі були вперше, це, здається, 95-й рік, якщо не помиляюся, багато з них сьогодні є міністрами, народними депутатами України, працюють в Раді Європи, в інших міжнародних організаціях. Це був дуже серйозний стимул для цих людей. Я дуже добре знаю, тому що це багато були людей, з котрими я вчився в університетах, моїх друзів, товаришів і товаришок. Насправді, це серйозний такий, поштовх. І минуло більше як 20 років. USAID постійно підтримував. І стипендійно. Останні роки ми вже не могли надавати стипендії, бо було завдання передати це Верховній Раді. І ось нарешті дуже вагомий, важливий крок. Це кропітка робота, я скажу одразу. Наша робота з Петром Олеговичем Бондарем, виконуючим обов'язки керівника апарату Верховної Ради. Ми почали цю розмову ще влітку 16-го року. Нас підтримали народні депутати України Валерій Карпунцов, виконуючий обов'язки голови регламенту комітету Павло Пензенек, Ліга Інтерні, організація випускників. Дуже до речі, ви згадали депутатів, які, якщо я не помиляюсь, також були учасниками свого часу. Звісно, так. Цієї програми. Вони оце якраз той елемент, це не якась політична корупція, це насправді в них краще усвідомлення потрібності такої програми. І я бачу цю когорту молодих хлопців, дівчат, котрі сьогодні перші. Вони вже дехто отримали посади як у Верховній Раді, так і в виконавчій владі. Дуже багато пішли в уряд працювати на різні експертні позиції, перемогли в конкурсі. Чому? Тому що ця програма, поза тим, що вони бачать кухню, у них ще дуже серйозна система підготовки. Щотижня є лекції. Наш експерт програми USAID Рада Володимир Крижанівський з ними постійно працює над питаннями регламенту, конституції, законодавчого процесу. Вони надзвичайно підковані в аспектах цієї кухні. І це їм дуже допомагає отримувати нові можливості, нові посади, конкурувати, бути конкурентоздатними на конкурси на заняття посад у виконавчій владі, чи навіть в парламенті. Апарат Верховної Ради, керівництво апарату Верховної Ради чітко поставило завдання, що як мінімум 5% випускників цієї програми повинні залишатися саме у Верховній Раді чи у державному? У Верховній Раді. І в апараті, тому що минулорічний випуск для нас був дуже таким успішним, бо 50% випускників цієї програми стажування залишилися, звичайно, це і помічники народних депутатів України, і підрозділ, і регламентний комітет, і інші управління Верховної Ради. 50% цих людей, там зараз зменшена кількість, їх 60 учасників, але принаймні це є величезний коефіцієнт корисної дії цієї програми. Хоча, знову ж, це не є виключною завданням USAID-у
працевлаштування цих людей, оновлення кадрового потенціалу Верховної Ради. Ми працюємо трошки по-іншому з кадрами. Ми дуже серйозно підтримуємо процес формування парламентської служби, професійної служби. Служба, котра тут постійно. Народні депутати приходять, в залежності від волі виборців, і йдуть. Політичні конфігурації змінюються. А люди, котрі справді несуть найбільшу відповідальність за законодавчий процес, за якість цього процесу, за контрольну функцію парламенту, за функціонування нашого законодавчого органу, представницької інституції, працюють тут щоденно. Вони справді проходять величезний конкурсний відбір, величезний, ну, скажімо так, навантаження робоче сьогодні на них лежить. І ми б хотіли, щоб вони були і соціально захищеними, а з іншого боку, сама процедура відбору цих людей на посади в парламент була належного рівня. І ми сьогодні, справді, ще одним здобутком цього останнього півроку програми «Юсвіт Ради» є тренінговий центр. Вже низка комітетів спільно з програмою Ради провели тренінги по аналізу політики. Це дуже потрібна річ, тому що це система комунікації з урядом. Ми вчимося з урядом говорити однією мовою і обговорювати, і формувати законодавчі пропозиції. Ну, не обговорювати вже законопроекти, а обговорювати політики, обговорювати стратегії. Це трошки складніша річ, але напросто значно покращує якість процесу в парламенті і в уряді, зокрема. Знову ж, унікальний тренінг по регламенту, котрий проходять і журналісти навіть. Сьогодні дуже гостро стоїть питання журналістів, присутності журналістів, акредитації. Ми вважаємо, що не можуть акредитовуватися в парламенті засоби масової інформації, котрі не відбули, не пройшли відповідні тренінги, не отримали сертифікати про розуміння регламенту, статусу народного депутата, комітетів, просто елементарних азів роботи парламенту. Нема що тут висвітлювати в парламенті, якщо немає розуміння. Немає чого просто тут зробити шоу, чергове політшоу. Більше того, я далі більше звертаюся до засобів масової інформації, коли маєте справу з народним депутатом України, то не питайте їхню експертну думку. Так, вони всі експерти, але дуже зробіть один крок в сторону і спитайте народного депутата України про позицію його партії, його фракції. Тому що їхня історія не генерувати ідеї. Їхня історія формувати державну політику на підставі тих програм, котрі підтримали виборці. Тут дуже важлива річ. І програма «Рада» – це не тільки про Верховну Раду, це не тільки про парламент, не тільки про апарат, не тільки про законодавчий процес. Програма «Рада» – це про громадянина України, про виборця. Тому що в результаті нашої діяльності, нашої співпраці з парламентом, має отримати як більше можливостей виборець. Він повинен отримати довіру, він повинен отримати ефективний інструмент законодавчий, інструмент його комунікації з урядом, його впливу на уряд. Ось для чого програма «Рада». Це трошечки підтримуючи парламент, реформуючи парламент, ми насправді робимо максимум для того, щоб кожен пересічний українець отримав ефективний інститут. Пане Ігорю, маємо підсумовувати. От, звісно, не без результатів відбувається вся ця діяльність. От самі депутати говорять, що сьогоднішній український парламент може дати фору багатьом парламентам розвинених країн саме за відкритістю. Чи дійсно це так? І от самі депутати говорять, що тепер проблема саме не в відкритості, а у ефективності використання нових механізмів і у відповідальності. Я абсолютно з вами погоджуюся з тим народним депутатом. Нещодавно в Грузії відбувся черговий конференція, всесвітня конференція відкритого уряду, ініціативи «Відкритий уряд», де, звичайно, є частиною «Відкритий парламент». І в цій дискусії я був щасливий і гордий за народних депутатів України, котрі могли з гордістю доповідати про наші успіхи. Напрацювання багато, я вже про це сказав. Електронний парламент, все, що програма «Рада» допомогла парламенту, Верховній Раді України зробити, воно є. Але наша місія на цьому не закінчиться. Наша місія полягає в тому, щоб всі ці історії успіху втілити в щоденну рутинну практику, щоб це було щоденною практикою, не показовим для міжнародних конференцій, не звітів перед виборцями там, чи перед міжнародними організаціями, перед Європарламентом. Це має бути нормальним елементом роботи з виборцями. Ось що наша задача. Кожен в парламенті, чи працівник апарату, чи народний депутат України повинен знати про ці інструменти, ними користуватися і розуміти їхню перевагу. Це дуже важливий елемент. Ми вже справді десь можемо дати фору. Європейський парламент, експерти говорять про базу коментування, ресурс коментування таке мало де є в Європі. Але нам треба це наповнити життям. І властиво цей звітність – це дуже важливий елемент народних депутатів. Зокрема, наша підтримка постійна. Вже третій рік поспіль ми підтримуємо звіт Голови Верховної Ради. Для нас це дуже велика честь і місія підтримувати властиво. Це є теж дуже великий такий елемент відкритості, коли Голова Верховної Ради, завершуючи сесію,
відбуває підсумки для журналістів, в тому числі регіональних, які ми проводимо зі всіх куточків України. Насправді, оці засади є для Верховної Ради, для України. Дуже важливо, щоб програма USAID-Рада далі працювала, і далі ці інструменти мали можливість розвиватися, укорінюватися, рутинізуватися, ставати щоденною практикою. Ми вам щиро бажаємо у цьому успіху і дуже приємно чути, що зміни відбуваються незалежно від того, чи відбуваються зміни на законодавчому рівні в контексті реформи парламенту, але чимало змін відбувається і поза цими процесами. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Ігор Когут, директор програми USAID Рада, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу і до наступної зустрічі в ефірі.